Є вже декілька проєктів по тому, щоб поставити лінію. От, я запрошую «Укроборонпром», Арсен Борисович, ви і Полторак. Там різні ціни цих ліній, від 20 мільйонів доларів до 200 мільйонів доларів. От, і в принципі, для стрілецької зброї можна дуже оперативно поставити лінію. Що стосується інших боєприпасів, в мене просто немає зараз інформації про це. По стрілецькій зброї все понятно. Я думаю, що ми 16-й рік будемо мати свою лінію. А по іншим боєприпасам фахівців запрошую, і тоді будемо думати, що з цим робити.